Зачекай! Не перемотуй! Можеш перемотати? Любиш приймати рішення? Я також. Одного дня на лекції професор підняв велику склянку з водою і нічого не говорив, просто її тримав. До того часу, доки всі студенти не звернули увагу. Тоді професор запитав у студентів: як ви думаєте, скільки важить ця склянка з водою? Студенти говорили 50 грам, 100, 150 і так далі. І професор відповів: я не знаю, скільки вона важить, потрібно її зважити. Але питання не в цьому. Питання зовсім інше. Що буде, якщо я цю склянку буду тримати декілька хвилин? Студенти відповіли: нічого. Але професор продовжив: якщо я цю склянку буду тримати декілька годин? Студенти відповіли: у вас може боліти рука, оніміти м'язи, навіть може спаралізувати, і вам прийдеться звернутися до лікаря. Тоді професор продовжив: а чому так станеться? Чому у мене почнеться біль? Студенти збентежились, не знали, що зробити. Тоді професор продовжив: що потрібно зробити, щоб не боліла рука? І студенти хором всі сказали: опустити склянку з водою. Професор сказав: так, вірно. І продовжив: інколи в нашому житті є певні труднощі, випробування, конфлікти. І якщо ми з ними поносимося декілька хвилин, то нічого не буде. Але якщо ми з ними будемо носитися годинами чи днями, то наш мозок відмовиться працювати. Ми будемо, мовби, паралізовані тією проблемою, яка є з нами. Для того нам потрібно навчитися опускати те, що нам не під силу, а те, що під силу, вирішити і зробити. Але якщо є такі моменти чи ситуації, які нам не під силу, пам'ятаймо, що є Господь, і з Ним немає абсолютно нічого неможливого. Довірмося сьогодні Богові. Довірте свою ситуацію, подію, все, що є зараз, яке приносить смуток, розчарування, довірте Богові. Розкажіть все, що зараз з вами є. І віддайте в Його руки. Хай Господь це все вирішить. Дорогий Господи, просимо Тебе, будь з нами, провадь нас, підтримуй нас і ніколи не покидай. Ісусе, ми Тобі довіряємо все наше життя, довіряємо наших рідних, довіряємо нашу багатостраждальну Україну. Захорони, захисти. Амінь. Друже, підпишись на канал. Пошир це відео. З Богом!